Перед вами два усушувача повітря від компанії Balu. Це нові моделі на 30 і на 60 літрів. 60-літрова модель, перевага в тому заключається, що є помпа, це насос, який качає конденсат і може подавати на відстань 5 метрів від точки зливу. І, відповідно, має високу потужність таку. Якщо брати по моделі 30-літрові, то вони йдуть в однаковому дизайні, відрізняються габаритами і відрізняються вагою самих пристроїв. Зверху є ручки для переносу. З таким чином вони дістаються і ховаються назад. З нижньої частини є баки для конденсату. Виглядають вони також однаково, відрізняються, звичайно, літражем. На 4 і на 7 літрів у них баки. Мають вони ручки, ось такі, які можна брати і переносити пристрій. Зверху є кришка і фіксатор заповнення рівня води. Також є віконечко, через яке можна спостерігати наповнення баку. Баки приймаються і вставляються назад без зусиль. Таким чином це відбувається. Пристрої на коліщатках. Перевозяться по підлозі в будь-яку сторону, яку вам потрібно, на 360 градусів. На задній частині корпусу є отвори для забору повітря. Закритий отвір іде решіткою, такою сіточкою, яка фільтрує повітря від грубого пилу. За нею є радіатор, де проходить весь процес накопичення вологи. Сховані в корпусі є датчики, і тут є отвір для дренажного слигу. Він закритий заглушкою, яка відкручується, і відповідно сюди виводиться конденсат. Тут є ще додаткова така резинова заглушка. Якщо, звичайно, на бак, то цю систему просто не рухаємо. Головне, щоб воно було закручено дуже добре, щоб вода звідти не підтікала. Оці вушка, що ви бачите, це для того, щоб при необхідності можна намотати частину дроту сюди, щоб він не заважав. І відповідно фільтр ми почистили, помили, назад ось таким чином просто і легко його поставили. У моделі вже старшої на 60 літрів йде додатковий такий фільтр. Його ви можете дістати з цього пакету і поставити за основним фільтром. Навіть для нього є такі фіксатори спеціальні. І це буде додаткова, так скажемо, фільтрація повітря, яке буде проходити через осушувач. По специфікації все так само. Дренажна система, заглушки для того, щоб прикрутити, зафіксувати тоді дріт. Збоку ми можемо побачити основні характеристики моделей, якщо взяти по моделі 30 літрів. Виробник так само і вказує 30 літрів продуктивність, це при умові йде 30 градусів, 80% вологості. Рівень шуму складає 47 дБ даної моделі. Продуктивність повітря потоку 230 метрів кубічних на годину і працює осушувач на холодегенті R410A. Даний пристрій по рівню шуму не є тихим, але він є потужним, це треба враховувати, і розраховано він на досить велику площу, на 50-55 квадратних метрів, як заявляє виробник. По моделі 60-літровій тут параметри відрізняються, рівень шуму вже йде 50 дБ. Повітряний потік 360 метрів кубічних на годину, що, звичайно, добре для цієї моделі. І так само він працює на холодогенті R410A. Споживча потужність цієї моделі складає 680 Вт в годину, а цієї моделі 530. Тобто різниця також в споживанні. З верхньої частини корпусу вони також ідентичні. Зверху є панель керування, це дисплей, кнопки фізичні і плюс індикація. І заслонки для виду сухого повітря, вони автоматично відкриваються, коли ми включаємо пристрій. Як тільки ми під'єднаємо осушувач повітря до мережі, він покаже, скільки є на дисплеї вологи і, відповідно, пікне один раз, що є мережа. Для того, щоб його включити, ми натискаємо кнопку Power. Звуковий сигнал видається одноразовий, відкривається автоматична заслонка і вже пішов процес роботи. Запустився компресор і вентилятор. Можна почути зараз шум фреону, який проходить по трасі. І бачимо також показник вологості, який може мінятись, тому що повітря через датчик проходить, і він визначає, скільки зараз вологи в приміщенні. Осушувач зараз працює в режимі автоматичному, там відповідна індикація горить таким кольором зеленим. Якщо ми будемо переставляти режими, буде мінятись відповідна індикація. Це безперервний режим ми можемо поставити, коли осушувач буде працювати максимально продуктивно і не орієнтуватись на показник вологості. Якщо режим авто, ми можемо кнопкою відсоток тут намальований і така крапелька виставляти вологість, яку вам треба. Діапазон тут йде від 30 до 80%.
ви можете собі комфортний виставити рівень, він його собі зафіксує і знову покаже поточний показник. І на дисплеї також буде відображатися вся необхідна інформація, якщо якісь там помилки буде, автозахист спрацьовувати, це все можна тут побачити. Кнопка вентилятора також є окремо, де є два режими, це максимально продуктивний і мінімальний режим по швидкості вентилятора. Зараз ми можемо почути на відео, як пристрій дійсно почав працювати тихіше і повітряний потік зменшився. Якщо треба більша продуктивність, то повітряний потік суттєвіше стає швидшим і відповідно пристрій опрацьовує приміщення швидше. Окрема кнопка є іонізації повітря і є Inside Dry, просушка усушувача всередині. Тобто якщо ви хочете пристрій сховати в коробку або просто поставити, щоб він був сухий всередині, є така функція просто продуву, так скажемо. І відповідно цією кнопкою окремо включається. Ми включили зараз режим, компресор виключився, вентилятор зараз працює. І ось якраз в цьому і заключається ця функція. На дисплеї покажеться інформація CL. Якщо ми хочемо включити іонізацію повітря, можна затиснути кнопку на 3 секунди. Якщо ми хочемо включити іонізацію повітря, то нам необхідно включити кнопку іонізації на 3 секунди. Вона ж відповідає за кнопку Inside. Натискаємо і тримаємо. Іонізація включилась. Іонізатор працює тільки в режимі усушення, тобто в режимі Inside він не працює. Якщо ми хочемо виставити таймер, то ми можемо поставити таймер на кількість годин, який потрібно усушувачу, наприклад, в даному випадку, коли він запущений, 3 години відпрацювати і він виключиться. Або можна поставити на включення, коли пристрій включений в мережу, працює кнопка таймер і можемо включити 2 години, наприклад, на включення. Він автоматично відкриє заслонку і буде працювати в тому режимі, в якому він зараз запрограмований. Це показує зараз на індикації. Стосовно цієї моделі, чим вона відрізняється? Вона відрізняється тільки тим, що на кнопці по вологості, де ми виставляємо, є додаткова індикація, от памп. Тут ми її затискаємо на 3 секунди, включається індикатор помпи і відповідно автоматично вона включилась і може подавати конденсат вже до 5 метрів, як заявляє виробник. Дані моделі підходять на площу, ми трошки зачепили це на початку, від 50 до 55 квадратних метрів це балун на 30 літрів і є модель на 60 літрів, там вже йдуть на більшу площу, як заявляє виробник, 100 квадратних метрів. Але треба враховувати висоту стелі вашого приміщення і відповідно індивідуальні умови. Якщо у вас є якісь питання по даних пристроях, ви можете завжди звернутися до нас і ми вам підкажемо, чи підходять дані моделі саме для вас.